Починаючи з 2017 року, в Україні триває медична реформа. За цей час більшість українців вже встигли обрати сімейних лікарів та навчитися відвідувати їх за попереднім записом. Люди кажуть, поки що такі зміни пройшли для них майже непомітно. Ну, а за реформою, я знаю, мені все каже, що ліпше стало. Ну, йдеш до лікаря, записуєшся, наприклад, то ліпше, як стояла в очереді. А так ідеш, ти знаєш, що записалося, тебе вже йдеш на запис. Кажуть, що ліпше. Лічно я, розумієте, то, що маю сімейного врача, більше реформи такої я не бачу. Що стало просто тут. А ну, я не обрішився, що поки що, хвала Богу, здоров'я. Наразі проходить третій рівень реформування. Головний лікар дитячої обласної лікарні Роман Шніцер каже, серед змін – це принцип фінансування. Перше і головне в цій реформі – те, що змінюється принципи фінансування і джерела фінансування закладів охорони здоров'я. Якщо ми раніше чітко розуміли, що є рівні місцевого бюджету, є державний бюджет, які заклади, з якого рівня бюджету фінансуються, то на сьогоднішній день цього ми вже мати не будемо. Тобто фінансування, утримання закладів, тобто комунальні послуги і так далі, будуть за рахунок місцевих бюджетів, а сама медична послуга, надання медичної допомоги буде фінансуватися через Національну службу здоров'я за кожного окремого пацієнта. Національну службу здоров'я України було створено наприкінці 2017 року. Це центральний орган виконавчої влади, який в інтересах пацієнта оплачуватиме надані медичні послуги. Коштом державного бюджету в межах програми медичних гарантій. Тобто послугу отримуватиме пацієнт, а платитиме медичному закладу за неї держава. На сьогоднішній день якраз відпрацьовуються механізми. Відпрацьовані механізми на першому рівні. Тобто є заключення декларацій сімейним лікарем, і по тим деклараціям сімейні лікарі на сьогоднішній день отримують оплату за свою роботу. Другий і третій рівень трохи відрізняється, тому що там вже буде йти за конкретну послугу. Роман Шніцер додає, що згідно реформи заклади охорони здоров'я перетворюються на автономні суб'єкти господарської діяльності, що отримують плату за результатами своєї діяльності. Тобто, чим більше ми пролікуємо, чим більше ми зробимо коштів, тим в нас буде більший фонд. Роботи, каже головний лікар, дуже багато. Це і розробка нових статутів закладу, ліцензування медичної діяльності, а також електронне введення картки хворого. Нагадаємо, в Україні у 2018 році була запроваджена електронна система охорони здоров'я. Це перший крок до відмови від застарілої паперової звітності. Наразі ж в рамках третього рівня реформування електронними мають стати і картки пацієнтів. Тобто ця вся процедура обов'язково буде проходитися по новій. І плюс одна з умов НЦЗУ, так, це електронне введення карти хворого. Тобто ми до нового року, щоб підписати контракт з Національною службою здоров'я, повинні повністю комп'ютеризувати лікарню, зробити мережу і фактично всі ці історії хвороби, амбулаторні карти, які ми ввели, ми повинні перейти на електронний обіг. Тобто, щоб ми могли мати ефективний контроль кожного пацієнта, кожного випадку в себе в закладі, відповідно, оперативно цю інформацію повинна отримувати Національна служба здоров'я, щоб проводити оплату. Серед інновацій, які чекають на українців у рамках реформування, це і медичне страхування. До прикладу, у Німеччині всі затрати на лікування покриває медстраховка. Тут вона обов'язкова. Тарифи є різні, але послуги для всіх однакові. Тут за кожним пацієнтом закріплений штатний чи головний лікар. Якщо поліс від державної компанії, то щомісяця із зарплати йде 15%, половину з яких платить роботодавець. У приватних же фірмах поліс дешевший. У нашій країні всього 10 компаній оформляють медичні страховки. Вільні поліси мають лише 5% українців. За рік він обходиться до 50 тисяч гривень і покриває лише аналізи, консультації лікарів, пологи, раптову госпіталізацію та медикаменти. І то не всі. На сьогоднішній день то фінансування, яке є, воно далеке від того, яке повинно бути. Я вам наведу простий приклад. На сьогоднішній день в Європі існує система медичного страхування. І фактично найдешевша медична страховка на сьогоднішній день угорська. Якщо перевести на
наші гривні, то це приблизно 800 гривень в місяць. І на сьогоднішній день у нас на первинну медичну допомогу на дорослого 347 гривень в рік. Ну, правда, це лише первинна допомога, але по-любому вона займає 40%. Тобто, по-любому, як би ми не рахували, це 1000 гривень в рік вийде. Ну, на дитяче населення значно більше планується на дітей. Але тим не менше, середня цифра ця буде, ну, хай буде 1500. Вона далека від того мінімуму ще, який би повинен бути. Мукачівці кажуть, готові платити за медичні послуги, як європейці. Обов'язково. Якщо б були якісь гарантії, я би платив ні на що, не позираючи ні на що. Я би платив. Західні країни, так, по-моєму, в них є. То я не проти того, щоб і в нас так було. Щоб ти обростився, було якісне лікування, щоб було, розумієте, не треба тут. Ходиш, тепер не приймають врачі, розумієте, то в них номерки кончилися, то так. Це не виход з положення. Та платити українцям все ж доведеться. Якщо на додаткові огляди направлятиме сімейний лікар, то вони будуть безкоштовними. В разі, якщо людина сама вирішує додатково оглянутися у вузькопрофільних спеціалістів, їй доведеться заплатити із своєї кишені.